Доброго всім дня! Мене звуть Лисенко Петро. Я художник і входжу до складу журі, яке оцінює роботи художників 53-го сезону міжнародного конкурсу Golden Time Talent. В цьому сезоні мене дуже порадувала велика кількість сильних, талановитих митців. Але високу оцінку, на мій погляд, заслужили такі чудові художники, як Анастасія Романова, Олена Коваленко, Ванік Таванян, Ганна Самойленко, Свєта Подра, Наталя Левченко, Наталя Ларджіна, Олена Рохтла, Людмила Лисиця, Тетяна Кухай, Тетяна Віткунене, Ірина Литвин, Ірина Ковтун, Анна Ковтун-Марас, Зінаїда Мірзазаде, Жанна Тугамбаєва, Анна Маменова, Юпітер Девелопмент Груп, Анжела Юрківська, чудова робота, Дар'я Максимчик, Олексій Владимиров, Анна Сердюк, творчий тандем, Аліна Юсупова, Руднєв Іван та Світлана Абарджі. Я вдячний всім учасникам цього сезону, бо коли ви берете участь в таких конкурсах, ви відкриваєте свою творчість світові і світ стає кращим. Я бажаю вам досягти всіх вершин, до яких ви прагнете. Я дякую організаторам цього конкурсу і бажаю всім миру і успіхів во всіх справах.